Що ж це за чудо-розчини, які створюють металевий срібний шар на склі? А їх декілька. І один з них – розчин аргентум-нітрату, аргентум-НО3. Це безбарна сполука, і розчин також безбарний. Але його слід ще підготувати для того, щоб срібло виділялося поступово і утворювалася плівка, а не просто срібло випадало осадом. Для цього розчин аргентум-нітрату перетворюють на комплексну сполуку. Ви бачите на слайді її формулу. І саме із такої комплексної сполуки і получається тоді срібло у вигляді плівки. Як утворюється комплексну сполуку, ви бачите рівняння реакції. Додають розчин амоній-гідроксиду. Другий розчин, без якого не получиться ніякого дзеркала, звичайний розчин глюкози. Ви знаєте, глюкоза – це вуглевод, формула якого – це 6H12O6 перед вами. Даний вуглевод містить альдегідну групу, яка показана у вас на структурній формулі. Саме вона, тобто карбон цієї альдегідної групи, бере участь в окисненні, тобто віддає електрони для срібла. І утворює, в результаті чого і утворюється дзеркальна плівка. Давайте подивимося, як створюється дзеркало звичайним класичним способом. При змішуванні вказаних реагентів, які ми тільки що з вами обговорили, це аргентум, комплексна сполука аргентума і розчин глюкози. Але із застосуванням нагрівання. Давайте подивимося на це відео. Як ви бачите, даний спосіб підходить, якщо слід покрити якусь внутрішню поверхню, колби чи там, наприклад, новорічного шару. Але чи можна зробити дзеркальною більш складні якісь фігури і нанести покриття назовні? До речі, без застосування температури. Давайте спробуємо. В якості об'єкта візьмемо скляні фігурки. Нам потрібні будуть сода чи натрій гідроксид для очищення цих фігур ретельного, дистильована вода для промивання, ну і розчини, які нам дозволять створити дзеркальну поверхню. Серед них буде активатор станом хлорид. Ну і ті, про які ми вже з вами говорили, розчини, що містять срібло, і розчин, що містить глюкозу. Починаємо зразу з активації, бо фігурку до цього вже ретельно промили і підготували. Вона абсолютно ідеально чиста. Обробляємо фігурку активатором. Дивимося. Потім після активації ми ретельно повинні змити цей активатор. Як не дивно, подумайте, для чого. І ми змиваємо дистильованою водою цей активатор достатньо довго. Ми дивимося, як іде процес. До речі, зверніть увагу, вода якби створює плівку на поверхні цієї фігурки. Це навіть видно по тому відео, що ви зараз бачите. Вода не витікає, вона якось залишається біля фігурки, навіть на тому постаменті, де вона стоїть. Наступний, самий відповідальний етап – це металізація. Зливаємо приготовлені розчини і перемішуємо певний час. Перемішуємо далі. Нарешті, все получилося. Ми отримали з вами прекрасну дзеркальну мишку, прекрасну дзеркальну фігурку. Спробуйте, і у вас все вийде. Дякую за увагу.